Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо. В Миколаївській міській раді відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. Про що йшла мова та які рішення приймали, знають наші журналісти. Сьогодні на порядку денному було два питання. Обидва пункти стосувалися ухвалення бюджету. Депутати обговорили внесення змін до рішення міської ради про бюджет Миколаєва на 2017 рік. Проєктом рішення пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету на 283 мільйони 759 тисяч 101 гривню. За рахунок збільшення доходної частини бюджету на 34 мільйони гривень бюджетне призначення пропонується збільшити за наступними напрямами. Збільшення прибутків дає можливість нарахувати субвенцію обласному бюджету для надання фінансової підтримки двом об'єктам комунальної власності. Згідно даної інформації, ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» отримає 10 мільйонів гривень, а КП «Міжнародний аеропорт Миколаїв» – 24. Друге питання порядку денного стосувалося проєкту рішення міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Миколаєва на 2017 рік. Вносяться зміни до заходів управління транспортного комплексу, актуалізується перелік заходів управління архітектури. Також вносяться зміни до додатку 3 до програми. Це перелік головних розпорядників бюджетних коштів щодо об'єктів реконструкції та будівництва. Під час засідання відбулася словесна перепалка між членом комітету Володимиром Тимошиним та міським головою. Депутат зробив зауваження з приводу того, що не почув у доповіді жодних цифр. Я не превращаю в фарс. Следите за своими, пожалуйста, выражениями. Фарс. Это вон с губернатором, скажем, здесь у людей из Луценко. Слушайте, следите за своим тоже. Да давайте не буду. Не указывайте, что я на выборах люди. Я голосую здесь. Да, голосуйте. Ну так я должен знать, за что я голосую? Или пожалуйста, не вам докладчик должен доложить. Пожалуйста. Управління архітектури запланувало розробку низки проєктів та детальних планів території мікрорайонів міста. Сюди входять топографо-геодезичні роботи, а також коригування детальних планів території деяких мікрорайонів. Виконавчий комітет більшістю голосів затвердив обидва проекти рішень. Остаточно ці питання мають вирішитися на позачерговій сесії депутатів міської ради. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Жнива скасовуються. У селі Петрово-Солониха через новий лічильник електроенергії місцеві фермери залишились без врожаю. Чому так сталося? Далі в сюжеті. Ірині Майордон 49 років, 24 з них жінка займається фермерською діяльністю. Наразі вона разом з чоловіком вирощує та продає овочі. Це єдиний заробіток подружжя. До минулого тижня малий бізнес приносив свої прибутки, але все змінилося. Приїхали з РЕСа сотрудники і сказали, що ми вам хочемо поставити счетчик економно, щоб ви могли економити хоча б ночі, поливати, оскільки от вони знають, що я городом займаюся, РЕС знає. Новий лічильник електроенергії виявився недостатньо потужним. Тепер в будинку неможливо одночасно ввімкнути кілька електроприладів. Окрім побутових незручностей, неможливо стало і поливати город. Тисяч там 10 точно я вже потеряла на огурце, тому що тільки почалась вегетація. Благодаря тому, що сорт ще такий, що він витримує жир, він ще як-то більш-менш дише, у мене вже з останніх сил, що я його не поливала 2 тижні. Я втрачаю гроші. Аби з'ясувати, на яких підставах підприємцям замінили пристрій обліку електроенергії і що тепер робити, разом з нашою знімальною групою Ірина вирушила до філії «Миколаївобленерго». Втім, працівники компанії-постачальника послуг виявились нетовариськими. Щоб отримати хоча б якийсь коментар, нам довелося чатувати в приміщенні «Обленерго» щонайменше півгодини. Пояснення надали лише телефоном. Согласно ПКН, электропоставляющая компания имеет право ограничивать потребляемую мощность до той величины, которая указана в договоре. Мы этим не пользовались, но сейчас наши взаимоотношения с потребителями мы приводим в соответствие с нормативно-правовой базой в сфере энергетики. Питання, чому Ірина не попередила, що лічильник потужністю лише 3 кВт, залишається відкритим. Тепер, аби повернути потужність на 5 кВт, жінці треба чекати майже місяць. За цей час фермер впевнена, врожай загине повністю. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині тривають навчання підрозділів територіальної оборони. Після теоретичної частини вони перейшли в активну фазу. На одному з полігонів області понад 250 оперативно мобілізованих чоловіків відпрацьовують первинні бойові навички.
До лав територіальної оборони увійшли чоловіки, які з різних причин не проходили строкову або контрактну службу. Вік мобілізованих для навчань – від 18 до 60 років. Після проведення першої фази, так називаємої, навчання на полігоні, у нас залишається друга фаза – це практичне виконання заходів територіальної оборони, яке сплановано і буде проводитися в місті в Снігурівському районі, в місті Снігурівка. Люди різних професій та віку пліч-о-пліч виконують бойові завдання. Тактична стрільба з різних типів зброї, надання першої медичної допомоги, командна робота, метання гранат, тактична інженерія – це основні навички, що можуть знадобитися у разі військового вторгнення в країну. Викладач музичного мистецтва однієї з снігурівських шкіл Сергій Зінковський, отримавши повістку, без вагань з'явився до військового комісаріату. З моєї точки зору, потрібно для того, щоб захищати свій рідний край, потрібна військова підготовка для того, щоб боронити свою землю від ворогів, захищати населення, свою сім'ю, своїх рідних. Якщо стрільба з автомату та метання гранати знадобляться лише у військовий час, то навички надання первинної медичної допомоги можуть стати в нагоді в повсякденному житті. До того ж, інструктори здебільшого учасники бойових дій і не за підручниками знають свою справу. Ці учення, да, допустим, вони можуть приміняться як в воєнній медицині, так і в медицині катастроф. Не исключено, да, ДТП, то же саме масивне кровотечення. Зараз у людей на кармані железа багато, тому травми можуть пройти в будь-який момент. В толпі навіть та ж сама граната. Загалом на Миколаївщині нараховують понад 17 тисяч військовозобов'язаних, з яких і формують підрозділи територіальної оборони. Ці навчання триватимуть до 17 вересня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. В районі проведення антитерористичної операції ситуація знов загострилась. Вночі ворог суттєво збільшив кількість обстрілів українських позицій, використовуючи при цьому заборонену мінськими домовленостями зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут з мінометів калібру 120 та 82 мм, великокаліберних кулеметів, гранатометів російські найманці 4 рази били по наших позиціях поблизу Авдіївки. Також ввечері і вночі окупанти тричі відкривали вогонь зі 120 та 82 мм мінометів, гранатометів, озброєння БМП, стрілецької зброї по українських укріпленнях біля Пісків. Крім того, близько 20-ї години у районі Кам'янки ворог випустив 12 мін калібру 82 мм. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 27 разів порушили перемир'я. Двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Враховуючи пряму загрозу життю українських військових під час обстрілів, сили АТО декілька разів відкривали вогонь у відповідь. Цілу ніч противник запускав дрона і літали над нашими позиціями. Під ранок насипали нам трохи з АГС-а. Два поранені. Я думаю, одне легке, друге, може, середнє. Якби тільки дозволили дати відповідь, то відповідь буде достойна. На Луганському напрямку найчастіше бойовики накривають вогнем Кримське. Про ситуацію поблизу цього населеного пункту розповідають військовослужбовці, які нині обороняють підступи до селища. Противник відкриває по нашим позиціям вогонь в основному вночі. З мінометів, АГС. Щоб ми їм дали їм відповідь, а потім сказати, що ми, типа, українці, не додержуємося перемир'я. Хлопці розповідають, ворожа розвідка працює постійно. Мирною ситуацію назвати не можуть та переконані в тому, що ворог обстрілює, аби спровокувати вогонь у відповідь. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сторінками історії Миколаєва в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького влаштували громадський форум, присвячений забутим визначним місцям нашого міста. Про унікальний історичний спадок Миколаєва розповідали місцеві археологи, краєзнавці та громадські діячі. Тема заходу – історичні скарби центрального міського стадіону, фаброва дача, спаські джерела, табір Карла XII. Про історію цих місць та їх сучасний стан, місцезнаходження і перспективи розвитку розповідав кандидат історичних наук Валерій Чернявський. Краєзнавець наголошує, головна проблема миколаївців в тому, що вони не вміють цінувати своє місто. Город наш страждає зараз определеною кризисом ідентичності. Тобто Миколаїв не популярен, він сприймається молодіжою як неперспективне, некомфортне місце для проживання. І в В качестве выхода из этой ситуации мы видим актуализацию историко-культурного наследия, а также оптимизация публичных пространств.
Центральний міський стадіон надзвичайно важлива для миколаївців частина міста, стверджують краєзнавці. Саме тут знаходилось серце світського життя, Спаське урочище, і діяло джерело, яке забезпечувало питною водою 5 поколінь миколаївців. Стремиться через яхт-клуб к Южному Бугу. Це все, що осталось від огромного водомета, який давав майже 11 тисяч відер води і мог поїти 50-тисячний город. Громадський форум – ініціатива співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького. Любов Варюхіна розповідає, подібні заходи тут організовують постійно. На кожній книжковій виставці роблять окремий блок – сторінками історії. Є така тема, яка може об'єднати, сплотити миколаївців і завжди викликає відклик серед громадськості. Звісно, тема зберігання історико-культурного наслідя. Це історичні факти, легенди, гіпотези, події, особистості – все те, що дозволяє миколаївцям знайомитися з минулим нашого міста. На форум запросили екологів, викладачів, представників туристичного бізнесу та небайдужих миколаївців. Серед них – Владлена Русова. Жінка часто відвідує заходи, присвячені історії Миколаєва. Вважає, що дуже важливо нагадувати містянам про їх походження та історію їх краю. Чим більше ми даємо цих знань, чим більше подібних заходів, мені здається, тим живовіше буде наше життя, наші знання. І це лише плюс, а ніяк не мінус. Це не остання тема громадського форуму «Сторінками історії Миколаєва». Організатори планують заходи, присвячені їх іншим історичним місцям – Богоявленським джерелам та храмові вести. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини, а ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.